я перепрошую, я просто записував. Доброго вечора, Мелета. Не зовсім Мелета і геть не Мелета. От і настав час нашої вечірньої казки. Сьогодні ми з вами полишили давнє місто Київ і вирушили на Харків. Харків – столиця Слобожанщини, заснований згідно московських джерел, чи то 1654 року, чи то 1656 року. Щоправда, згідно тих же джерел, полковим містом Харківського Слобідського полку Харків став 1652 року. Тобто, за кілька років до свого заснування. Видатний дослідник історії Слобожанщини Багалій трошки пролив світло, хоча й не зробив такого висновку в лоб, можливо тому, що друкувався за часів Московської імперії і не мав можливості таке надрукувати. Але він вказав, що як дати заснувань міст Слобожанщини, Москва всюди подає дату, коли до міста зайшов московський воєвода. Або, якщо не зайшов московський воєвода, то в місті поставили форт московського зразка. Що значить московського зразка? Козаки будували форти з урахуванням останніх досягнень, тобто будували великі земляні вали, які захищали від гарматних ядер, і поверху рідкий частокол з тим, щоб стрільці могли лежати за таким валом і стріляти між колодами. На скалі будували форти за старим взірцем, оскільки у своїй самоізоляції вони і не знали, що світ трохи розвинувся, і такі форти більше не ефективні, бо не захищають від гармат. Тобто суцільна дерев'яна стіна. Всюди, куди москалі приходили, вони негайно починали будувати саме такі острови суцільною дерев'яною стіною. І саме дату закладання такого острога ставили як дату заснування міста. А якщо брати, коли Харків було засновано, то найвірогідніше це заснування назви Харків з половецького є назви Шарукань, або як писали у давньоруських літописах, Саркев, тобто столиці Половецького ханства. І відповідно заснування цього міста треба віднести на 11-12 століття, коли Саркев було засновано. Як бачите, трохи давніше, ніж 1650-ті роки. Цікавий Харків також тим, що дуже багато хто з харків'ян і решта людей з мізками, ураженими совком, любить називати Харків першою столицею, натякаючи, що Харків, можливо, було засновано навіть раніше Києва. Це все походить від того, що для совків уся історія почалася 1917 року. І, відповідно, все, що було до 1917 року, взагалі не існувало, чи то люди з космосу тоді прилетіли, чи взагалі прийшов Ленін і навчив їх міста будувати, бозна. Але справді Харків у 20-х, першій половині 30-х років 20-го століття був столицею однієї з половин України, а саме Української Совєтської Соціалістичної Республіки. Нагадаю, що Західна Україна на той час входила частково до складу Польщі, частково до складу Румунії, частково до складу Угорщини, а Кубань входила до складу Російської Соціалістичної Республіки. Тож Харків був столицею такого собі обрубка. І це наклало певний відбиток на архітектуру Харкова, оскільки у Харкові найбільше споруд
саме того періоду, а хто тоді у совітській архітектурі панував так званий стиль конструктивізму. Найяскравішим зразком цього архітектурного стилю є будівля Держплану на центральній площі Харкова. І я рекомендую вам звернути на неї увагу з тим, щоб назавжди для себе зрозуміти, що таке архітектурний стиль конструктивізму. Загалом, це все, що я хотів вам розказати про Харків. Сподіваюсь, ви трохи зацікавилися цим справді чудовим містом. І, якщо захочете, зможете почитати про нього більше. А крім того, уважніше поставитися до того, що будуть розказувати, коли ви будете проходити вулицями Харкова. На цьому у мене все. На добраніч.